Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Новини у марафоні. Головні події цього дня відстежують команди «Фактів СІТІВІ» та «Вікон СТБ». Вітаю вас. О пів на третю ночі росіяни обстріляли центр Херсона. Двоє людей були поранені. Жінці скалками посікло руки та ноги. Нервовий зрив стався у 14-річної дівчини. Про це повідомив речник Херсонської ОВА Олександр Толоконніков. Влада закликала містян під час обстрілів триматися подалі від вікон. Напередодні область обстріляли 27 разів, випустивши 135 снарядів із артилерії, систем залпового вогню, мінометів, танків та безпілотників. У Херсонській обласній військовій адміністрації не виключають, що обстріли з боку росіян можуть посилитися, тому почали складати списки для можливої евакуації населення. Про місця евакуації попередять через будинкові чати або іншим доступним способом. Ми кажемо про превентивні заходи. Якщо максимально посилиться, не дай Бог, ці обстріли, то приїжджають курсувати автобуси, декілька десятків автобусів, які будуть забирати з точок людей. Дай Бог, щоб це все не знадобилося нам. Сьогодні Умань прощатиметься з 5 загиблими під час російського бомбардування. Нагадаю, о 4:30 ранку 28 квітня російська ракета зруйнувала під'їзд багатоповерхівки. Загинули 23 людини, з них 6 діти. Розбір завалів уже завершили. Як оговтується місто після атаки нелюдів, продовжить Єгор Ромахло. Хоч розбір завалів біля багатоповерхівки і завершився, до цих руїн продовжують йти люди. Несуть квіти, іграшки, адже серед жертв цієї російської атаки аж 6 діток. Найменшому малюку було всього 18 місяців. 27 квартир з майже півсотні знищено, але частина помешкань у цьому під'їзді дивом уціліла. Серед них і квартира сестри Майї. Жінка забрала постраждалу родичку до себе. Зараз повернулася забрати хоч якісь речі сестри. Саме головне, вона не знає, що як далі. Вона залишилася без нічого. Дякуючи уродам, я вважаю, країні, терористам, які, ну я не можу вже просто, це іздівательство, просто вбити людей. Загалом від російської атаки постраждало близько десятка будинків та повністю вигоріли півсотні автівок. У сусідньому будинку люди досі прибирають наслідки удару. Вибухова хвиля вибила усі вікна та пошкодила двері. Скло-пакети, їх немає, віконних рам немає. Поліна Степанівна дивом не постраждала. Вікна її спальні якраз виходили на зруйновану багатоповерхівку. Квартира пенсіонерки понівечена. Та головне, каже, що залишилася жива. Так, тиск у мене. Я думала, що я взагалі впаду. Дуже було. І там свято не стало. Думаю, що ціла осталась. За лічені години після ракетного удару у сусідній гімназії облаштували гуманітарний штаб. Тут у нас макарони, гречка є. Вівсяна крупа, рисова, горохова. За 3 дні, кажуть волонтери, вже встигли роздати понад 200 харчових наборів. Також тут можна отримати теплі речі, засоби гігієни та психологічну допомогу. Не припиняють сюди підвозити нову гуманітарку і зараз. З перших буквально хвилин ми організували терміново штаб. Наші містяни просто неймовірні, почали моментально нам зносити все, що ми потребували, все, що просили волонтери. По всіх соціальних мережах дали клич і буквально на 8 ранку все, що потрібно було. У мерії кажуть, для тих, хто лишився без даху над головою, організували тимчасове житло у соціальному готелі. Та переїхали туди лише декілька людей. Всі інші знайшли прихисток у родичів. На даний час 3 сім'ї заселено в наш соціальний готель. Інші на даний момент поки перебувають у своїх близьких і рідних. В будинку проживало 99 квартир, 99 сімей. Вже у вівторок до Умані мають приїхати будівельні експерти, які проведуть експертизу багатоповерхівки. Після цього стане зрозуміло, які квартири реально відновити. Тим часом у лікарні Умані залишаються 4 постраждалих. Ще одну дівчинку з важкою травмою голови транспортували до Черкас в обласну лікарню. Загалом жертвами рашистської атаки стали 23 українці, серед них 6 дітей. Єгор Ромахло, Олексій Євченко, «Факти», СІТІВІ, єдині новини. Далі в ефірі звернення президента України Володимира Зеленського.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні в Україні ми відзначаємо професійний день наших воїнів-прикордонників. Вони дали перший бій окупанту на Сході. Вони міцно тримають кордон від Волині до Харківщини. І вони обов'язково повернуться в усі пункти нашого державного кордону на Донбасі та в Криму. Обов'язково настане день, коли знову буде цілком звичною справою український прикордонний контроль для пасажирів в міжнародних аеропортах нашого Донецьку та Сімферополю. Окупанту точно не вдасться відібрати у нас мир, який є природньою частиною українського характеру. Мир і прагнення волі для всієї нашої держави, для всіх наших регіонів, міст і громад обов'язково здобудемо. Хочу зараз особливо відзначити наших воїнів-прикордонників, які разом з усіма силами оборони та безпеки України захищають нашу державу і наших людей в боях на Донбасі. Найбільш жорстокі напрямки – Мар'їнський, Бахмутський, Лиманський. Дякую вам, воїни. Окремо відзначу бійців Луцького прикордонного загону, які боронять Авдіївський напрямок. Дуже потужно. Дякую вам. Південні напрямки, де підрозділи наших прикордонників завжди ефективно мінусують окупанта. Дякую вам. Дякую військовослужбовцям Харківського, Сумського та Чернігівського загонів, які захищають наш кордон із державою-терористом. Дякую усім, хто укріплює наш кордон на Волині, Рівненщині, Житомирщині, на Київщині. Говорив із президентом Франції Макроном. Як завжди тривало і змістовно координуємо наші позиції, щоб дати ще більше сили нашим воїнам і щоб прискорити завершення війни нашою перемогою. Я вдячний Франції і Еммануелю особисто за підтримку нашої держави і наших людей. Зараз у цій розмові пан президент підтвердив для України постачання саме того, про що я звернувся у минулій розмові. Швидкість і конкретність реагування – це дуже важливо. Це те, що значно посилює наші можливості. Дякую за цей збройний пакет. Дуже важливо, щоб Росія отримувала постійно сильніші сигнали, що світ не пробачить жодного із проявів російського терору. І щоб якнайбільше глобальних гравців були абсолютно принциповими в дотриманні режиму санкцій проти Росії за терор. Я дякую кожному і кожній в світі, хто допомагає посилювати ізоляцію терористів і зупиняти будь-яке постачання терористам зброї, її компонентів, хто працює для блокування ВПК Росії і для посилення оборонних можливостей всієї Європи. За підсумками цього тижня я хочу особливо подякувати нашим партнерам із Данії, за Цезарі, зі Словенії, за бронетехніку, з Іспанії за танки, з Німеччини за додаткові оборонні наміри щодо бронетехніки і снарядів за ППО. Дякую Америці за фінансування обсягом 1 250 000 000 доларів для підтримки нашого бюджету та стійкості. Дякую Нідерландам за рішення парламенту щодо тренування українських воїнів на передових західних системах. Дякую Італії за активність заради скорішої відбудови нашої держави. Дякую Хорватії за нову допомогу у лікуванні наших захисників після поранень в боях. Обов'язково у максимальній єдності, зберігаючи максимальну принциповість для захисту наших спільних цінностей та максимально швидко виконуючи оборонні домовленості. Всі разом в Україні, в Європі, у світі зможемо не дати Росії затягнути війну і відновимо нормальний справедливий мир. Слава усім, хто в бою заради України. Світла пам'ять усім нашим героям різних часів, які віддали своє життя за незалежність. Слава Україні! В Одесі на базі державного госпітального відділення запрацював інноваційний центр реабілітації військових рекавері. Заклад, у якому 10 років не оновлювали обладнання, за рахунок благодійників облаштували за останнім словом технологій. Тепер кваліфіковану допомогу тут зможуть отримати бійці з вогнепальними та мінно-вибуховими пораненнями. Це вже другий центр національної мережі рекавері, заснований подружжям філантропів Віктора і Олени Пінчуків. Загалом планують відкрити 10 реабілітаційних закладів по всій країні до кінця цього року. Інвестиції у проєкт становлять понад 11,5 мільйонів доларів.
Як надсучасне обладнання допомагає відновленню наших захисників, розповість Олександра Ченкова. Він дуже крутий, він дозволяє відновлювати функцію ходи на будь-якому етапі. Відновлення функції не тільки на уровні м'язів, а у взаємозв'язку з корою головного мозку. Лікарі показують в роботі нове технологічне обладнання. У залі фізичної реабілітації тепер є в себе після травми поранень. Бійців відновлювали якнайшвидше. Ефект після апарату кінезітерапії вже відчув на собі військовослужбовець Василь. Він отримав поранення нижніх кінцівок на Миколаївському напрямку. Ходить на двох кістях, зараз з одним. Це, мабуть, найкраще так на жару. Я ж їх ніколи не бачу. Ось роботизований прилад розробки рук. Підвісний апарат, локомоторна система – усе оснащено за міжнародними стандартами. У цьому державному госпітальному відділенні мріяли оновити обладнання 10 років, тож готувалися до роботи з інноваційними апаратами. Вони найкращі у своїй, скажімо так, апаратній ніші. Завдяки їхньому механізованому застосуванню і мобільності великій. Ми можемо спокійно перевозити ці апарати, ми можемо працювати з ними на різноманітних платформах. У рамках національного проєкту реабілітації військових рекавері тут облаштували залу апаратної фізіотерапії. Усього для відновлення бійців задіють 14 надсучасних приладів. Цей апарат працює з кістково-м'язовою системою, дозволяє відновлювати організм після поранень та травм, ушкоджень як мілких, так і крупних суглобів. В Одеському центрі рекавері реабілітацію проходять більше сотні військових з найгарячіших ділянок фронту. Сюди вони потрапляють після лікування вогнепальних, уламкових та міновибухових поранень. Більшість з них мріють повернутися на службу. Молодший сержант десантно-штурмових військ Михайло теж. 3 місяці тому він потрапив під мінометний обстріл на Донеччині. Позитивна динаміка на рівні. Так що, дай Бог, скоро устрій. Я так міркую, що через місяць вже зможу виконувати хоча б не такі основні свої завдання, але повернутися у стрій. Одеський реабілітаційний центр – другий з національної мережі рекавері. Перший вже успішно працює у Дніпрі. Проєкт заснували подружжя філантропів Віктор та Олена Пінчуки. Кошти на реалізацію – понад 11,5 мільйонів доларів. Отримали з продажу відомої скульптури «Мавпа з повітряних кульок» американського художника Джефа Кунца на аукціоні «Крістіс». Це приклад державного та приватного партнерства. Місія проєкту – оперативно і якісно відновлювати наших військових, розвиваючи одночасно реабілітаційний напрямок нашої медицини, що вкрай потрібний в умовах війни. На цьому фронті дуже важливо тут також боротися і чувствуватися воїнами, бійцями, так же, як і, наприклад, на воєнному фронті. І з цим розумінням ми якраз з Леною вирішили, що ми на цьому фронті повинні внести свій достойний вклад. І зараз ми зрозуміли, що важніша задача на багато роки вперед в Україні буде реабілітація наших героїв, наших героїнь. І тут ми хочемо внести максимально можливий вклад. Тому ми запустили цей проект «Рекавері», коли на базі існуючих госпіталів ми створюємо ці центри рекавері. Ми проводимо ремонт, найсучасніше, все як достойно, щоб на рівні кращих світових стандартів. І найкраще існуюче в світі обладнання для реабілітації. Усього до кінця року планують облаштувати 10 інноваційних реабілітаційних центрів рекавері по всій країні. Незабаром такі заклади відкриють у Вінницькій, Львівській, Київській, Хмельницькій та Черкаській областях. Завдяки рекавері кваліфіковану медичну допомогу зможуть отримати до 11 тисяч українських захисників. Наші герої і героїні, які там сражаються, ризикують життя, вони повинні точно знати, что если, не дай бог, с ними что-то случится, они должны быть уверены на 100%, что здесь, в тылу, о них будут заботиться, сделают максимально все, чтобы им помочь их восстановить, максимально восстановить их здоровье. Олександра Ченкова, Євген Рипенько, «Факт ICTV», «Єдині новини». Тренер збірної України з дзюдо Віталій Дуброва заявив, що Україна бойкотуватиме чемпіонат світу, якщо там будуть представники Росії.
Нагадаю, Міжнародна федерація дзюдо збирається допустити до змагань російських та білоруських спортсменів під нейтральним прапором. Щонайменше семеро дзюдоїстів цієї команди мають чинні контракти з клубом ЦСКА та військові звання. Хоча у рекомендації МОК, ухваленій у березні нинішнього року, було вказано, що спортсменів із контрактами зі Збройними силами Росії чи Білорусі до змагань не повинні допускати. Такі новини на цю мить, а марафон «Єдині новини» триває.